Наслідки обстрілів на Миколаївщині. Подробиці у випуску. В миколаївській піцерії продають шеврони, аби допомогти тероборонцям. В Миколаєві триває роздача безкоштовних обідів. У селі Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, внаслідок обстрілів постійно стаються пожежі. Горять господарчі будівлі приватних домоволодінь. Їх ліквідовують рятувальники Шевченківської добровільної пожежної команди. Протягом останніх двох днів від вогню чоловіки врятували три житлових будинки. 18 червня Миколаїв атакували російськими ракетами двічі. Серед дня подвійний удар нанесли по промисловій інфраструктурі міста. Ввечері війська Російської Федерації випустили 5 ракет по місту з боку Херсонщини. За інформацією оперативного командування «Південь», одну ракету вдалося знищити переносним зенітно-ракетним комплексом. Дві інші ракети уразили промисловий об'єкт, одна – житловий будинок та ще одна влучила по виробничій інфраструктурі. За попередньою інформацією, поранених немає. На одному з місць обстрілів сталася масштабна пожежа. Одним із перших туди прибув Аркадій Дабагян, працівник Червоного Хреста. Він викликав рятувальників та допоміг людям евакуюватись. У суботу я був на чергуванні. Як очільник оперативної служби, я маю бути задіяний у всіх оперативних питаннях, які проводить наше товариство тут на Миколаївській області. Я просто їхав містом, і це просто трапилось так, що це було дуже близько до мене, десь там на відстані кілометра я почув вибухи, потім вже побачив дим і зрозумів, що є приліт ракет. Я був першим, хто приїхав туди, тому перше завдання для нас – це завжди розібратись, чи є якісь посеред людей втрати, бо є загиблі або, може, є поранені. Там було жодного пораненого. Люди, на щастя, були в інших приміщеннях. Загальна кількість їх була десь 7-8 людей, але жоден з них, на щастя, не знаходився в місці падіння цих ракет. Це були крилаті ракети. Я це побачив від уламків цих ракет. Подобається все, що пов'язано з ризиком. Роботи стало набагато більше. Про службу під час повномасштабного вторгнення Росії журналістам Суспільного розповів водолаз-сапер Олександр Рак. Групу піротехнічних робіт та підводного розмінування задіюють для усунення небезпеки у місті чи не щодня, говорить чоловік. Робота стала складнішою, я б сказав, складнішою, тому що постійно працюєш і під час пострілів, і взривів, вибухів. Ти знаєш, що йдеш не для себе, а для близьких і людей, які проживають рядом. Олександр Рак показує снаряди, які найчастіше використовують для обстрілу Миколаєва. Звертає увагу людей, що їх не можна чіпати взагалі. Це самі розповсюджені
вибухові елементи і СРСЗУ. Це осколочні касети. Вони взводяться у воздухі, а коли вже падають на землю, вони вибухають. Втім, подібні снаряди часто не детонують. Люди знаходять та нехтують власною безпекою. Неодноразово були такі случаї, що чоловік приніс додому, поставив в сервант, коли вийшло замедлення, і воно здетонувало. На щастя, що нікого не було вдома, просто пошкоджив собі квартиру. В реаліях сьогодення саперам доводиться працювати і під час обстрілів. В такі моменти, говорить Олександр, згадується все життя. Зразу прислухаєшся, близько, не близько. Якщо близько, починаєш прислухатися з якоїсь сторони і вже думаєш, що робити далі. Колеги Олександра говорять, що у чоловіка на роботі працює передчуття щодо виявлення вибухових пристроїв. Куди мене тяне, туди я йду. Я не знаю, може це і чуйка, може не чуйка. От якщо мене тягне туди, то я туди йду. Я інколи навіть не по плану працюю. Інколи можу в сторону десь відійти. Якщо мене туди тягне, значить щось там треба перевірити. Працювати доводиться не лише на суші, а й під водою. На суходолі знайти, мабуть, проще. Під водою складніше, тому що, по-перше, немає видимості, ти майже постійно йдеш на сліпу. Довіряєш тільки металошукачу і, як ви казали, чуйки. І підривати тяжче у воді, тому що на суші заряд можна не законсервовувати, а під водою обов'язково треба консервувати, і тому воно тяжче. Олександр Рак говорить, важко працювати у місті через людей, які не прислухаються та намагаються подивитись на підрив або зняти на відео, нехтуючи власною безпекою. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Даниїл Сліш. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Придбав собі шеврон з українським прапором Володимир. Прийшов до закладу саме з цією метою. Каже, про акцію розповіли знайомі. Мріяв, так сказати, от таку штуку наклеїти. То як-то їх ніде не було, ніде не було, а тут раз і все совпало. Піцерія відкрилась в березні. За словами власниці, найчастіше заклад відвідували військові, волонтери і журналісти. Перші шеврони, які тут з'явилися, власникам подарували відвідувачі. Вони не продаються. І коли ми повішали, просто як відзнака того, що до нас приходили наші друзі, наші знайомі, коли приходили просто відвідувачі за піцею там, чи салатами, завжди тягнулись придбати, а можна придбати шеврон, там починали дьорхати, там забирати, я кажу, ні, ці шеврони не продаються. Так, в принципі, і виникла ідея, що людям треба щось на відзнаку проодинати. З того часу в закладі можна придбати шеврон і тим самим допомогти теробороні. Це невеликі кошти, зрозуміло, один шеврон коштує 50 гривень. Але зараз вже є результати, там придбали ноутбук для спеціальних, для польових умов, там ремонтують дрони, там різні детальки на 3D-принтері виготовлюють. І це не може держава ніяк покрити, тому що, як це зазначити, лапка для дрона. На продажі шевронів зібрали понад 10 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Катерина Лисюк, Даніїл Сліш. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Ворог продовжує ведення бойових дій у тактиці контрбатарейного протистояння.
Продовжує також обстрілювати тилові позиції, звільнені та віддалені від лінії фронту населені пункти. Так, протягом ночі гатив по Широківській громаді. Потерпілих немає. Пошкоджені житлові будинки. Тривають обстріли у Березингуватській громаді. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. Ввечері вчора також були обстріли в селі Галіцинова. Сталася часткова руйнація житлових будинків. Потерпілих немає. В Воскресенській громаді внаслідок обстрілів припинилася подача енерго- та водопостачання. Руйнувань та потерпілих немає. У сілах внаслідок влучань зайнялися поля за зимою пшеницею. За минулу добу на Миколаївщині поранено 10 людей, серед них двоє дітей. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 20 червня в миколаївських лікарнях перебуває 302 людини. Ще 66 отримали допомогу амбулаторно. Протягом минулої доби, 19 червня, миколаївські рятувальники ліквідували 3 пожежі, які виникли через обстріли. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. У селі Лупареве Галицинівської територіальної громади місцеві жителі сповістили про пожежу житлового будинку. На території тієї ж громади виникла пожежа на відкритій території. Загорілася суха трава, чагарники, сміття. Поблизу села Червоне Воскресенської територіальної громади загорілося поле з зимою пшеницею. Рятувальникам знадобилося майже 3 години, щоб загасити вогонь на площі 10 гектарів. До гасіння залучалися 4 автомобілі та 18 рятувальників. Загалом за добу 19 червня на території Миколаївської області виникло 18 пожеж. Втрати російських військ станом на 20 червня. Особовий склад – близько 33 800 осіб. Танки – 1477 одиниць. Бойові броньовані машини – 3588 одиниць. 749 артилерійських систем, 238 реактивних систем залпового вогню, 98 засобів протиповітряної оборони, 216 літаків, 601 безпілотний літальний апарат, 181 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2527 одиниць. Спеціальна техніка – 55 одиниць. 14 кораблів та катерів. Збито 130 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Смажиться, вариться, натирається, ріжеться, фасується. Звичайний процес для волонтерів, які працюють на цій кухні. 2 години до роздачі. Налагоджує виробничий процес Олена. Жінка тут шеф-кухар. Її слово – закон. Олена приїхала із міста Дубно Рівненської області спеціально, щоб допомогти миколаївцям. Ну, наперше, Миколаїв не є для мене чуже місто. Тут проживає моя родина. Я люблю його з дитинства. Я мріяла тут проживати. Ну, так склалася доля, що я була там. А тому, як тільки виникла потреба в нагальній допомозі, звичайно, людина перед усе. І разом тримаємо стрій і до перемоги. Фасує гречану кашу в бокси Сергій. До війни чоловік працював торговим агентом. З початком повномасштабних бойових дій роботу втратив. Мотивація. Якщо є можливість допомагати людям, треба допомагати. Ось. Це для мене така мотивація. Тому що якщо кожна людина буде десь осторонь сидіти і нічого не робити, то не буде і не перемоги, і та й взагалі не настрою не буде, і совість трошки буде якось підгризати, як кажуть. Сьогодні на обід каша. Відварені сарделі, гуляш, тертий буряк з прянощами. Кожен зайнятий своєю справою. В залежності від часу доби кількість людей тут змінюється. Це 5-10 працівників. Тобто заготівля деяких страв починається з вечора на ранок, інші готуються безпосередньо в день видачі. Знає про це місце та не забуває про своїх маломобільних сусідів Володимир. Чоловік щодня приходить сюди, щоб отримати 4 порції. Коли треба, допомагає поратися на кухні. У мене там 3 бабушки і собі беру. От, я їм ношу, вони не ходячі, і тому я їм ношу там це саме і даю кушати. Вони дуже благодарні ребятам за те, що вони отак допомагають. І мені удобно. Я їм прийшов, вони накормлені, напоєні.
як говориться, і нікуди не бігають. Курує постачання та інші процеси тут Володимир. Кухню в свій час ми надаємо, але компенсації йдуть від World Central Kitchen. Тобто дякуємо за нашим партнерам, що вони допомагають нам і нашим миколаївцям. На день на 500 порцій це виходить десь 30-35 тисяч гривень. Точок видачі декілька. Частину порцій віддають працівникам комунальних підприємств. Частину розвозять незахищеним верствам населення. За рештою вже шикується черга. 12:00. Починається роздача боксів з теплою їжею. Хватає? Нормально, большая, та тут і хліб, і куриця, котлета буває, вкусне все. Тут все нормально, вкусно. Гречка зараз стоїть 80-90 рублів. Картошка тут, гречка, нормально, як на убой. Так відбувається щодня. Люди, які задіяні в приготуванні обідів, працюють як волонтери. З різних організацій, але зі спільною метою. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. «21 червня у Миколаєві в день буде ясно, ввечері погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів вночі і до 29 в день. Вітер вночі західний та зранку зміниться на південно-західний – до 2,9 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі – до 89%, в день знизиться до 40%. Тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика».